Під лесі Українки я твердість взяла, терпіння від Тараса, красу від Калини, що в саду здосла, талант від України, що матінка несла. Танцюю, співаю, складаю вірші, живу з усіма я у згоді, навчання себе віддаю я сповна, надіюсь прославитись ще у народі. Я мир берегтим, про спокій подбаю, станеться лихо, на захисті стану. Клянусь все зробив, щоб країна моя садом ясним для нащадків цвіла. А зараз навчаюсь, щоб совісно жити, і завжди будь гордою, коли гімн нас звучить. Пшеничне зернятко в моїй долоні, полюва ромашка біля мого серця, калина на білих вишиванках. Цілую уста твоїх зелених трав, вмиваюся цвітом твоїх білих яблук. Клянуся не змаліти душею, і мій талант сьогодні тобі, рідна мене. До нього входить квітка ромашка, але люди довго не вплітали її в вінок.
і не дізналися, що вона приносить доброту, ніжність, здоров'я і лікує від різних хвороб. Квіти ромашки квітають поруч із кетлями калини, цвітом яблуні і вишні, поєднуючи собі всю красу довкілля. Oh,
стародавнього вжитку, за допомогою якого з водни мили речки. Для запікання страв у духовці або печі. Смак буде тут м'якший, ніж собі, коли її приготуєш в каструлі. А страва корисна для здоров'я. Цей предмет побуту називається гребень. Його використовували для просування одягу. Звичайно, він уже застарілий, адже на зміну йому прийшли краски. Цей предмет побуту носить назву праник. Його використовували в українській хаті для прання білизни. Чарівних двох найчарівніших ми цей подарунки залишаємо на свято осені.